Всім привіт! Сьогодні відділієм силіконових черв'яків по-простому. Зробимо середню версію циклопа і джиг-паука із тапка. Соленоїду беремо трохи мідного дроту. Намотаємо його на олівець. Щільно виток до витку на невеликих обертах. Можна і намотати вручну. Витягаємо олівець і отримуємо ось таку форму. Додатково армуємо поверх алюмінієвим скотчем. Візьмемо трохи шерсті цапа. Зв'яжемо до кучі, щоб не розпалось. Пухнасту частину завернемо в малярну стрічку. І вставляємо це все добро в задню частину нашого майбутнього хробака. Найкращий пластизоль для литья силіконових приманок від фірми Silix. Посилання на нього залишу в описі. Розігріваємо, додаємо фарби, блисток і атрактант. Заливаємо силікон в попередню прогрівшу форму. Хвіст проштовхуємо всередину. І тільки потім витягаємо черв'яка. Форма багаторазова, хоч 1000 черв'яків можна відлити при бажанні. Робимо в інших кольорах. Виходять ось такі чудові і різнокольорові черв'яки. Тепер зробимо так званий інуріг, але вирішив адаптувати його під нашу рибу, тобто для донної ловлі судака та щуки, а не в товщій воді, як оригінальна снасть. По центру клеїли шматок трубочки від ведешки. Трубочку треба вклеїти під кутом, а не так як я. Закрутимо вертиш. Монтуємо офсет з джигом. В своїх приманках я використовую гачки фірми Origin, посилання на них залишу в описі. В трубочку проселяємо флюорокарбон. Примотуємо кінець до хвоста. На флюорокарбоні треба зробити вузлик. Одягаємо стопорок. І виводимо кінець через джиг. Ось таким чином цей фунциклятор працює. Стопорок не дає порватись приманці і придає потрібну гру. Гра черв'яка на простому джигі. Із оснасткою донного інурігом. Так, трохи його коробить. Трубочку в силіконі треба було зробити під кутом. Зробимо середнього циклопа. Робити будемо із листової латуні 0,5. Латунь прогріваємо. Гравером бруску виберемо ложбину. Розплавимо кришечки від фляшечок. І формуємо пластику на півсферу, кулькою 15 мм. Ставимо поміж дощечками латунь.
і робимо вимку. Переносимо шаблон і вирізаємо. Залудимо половинки. Поміщаємо кульки із вольфраму. Закриваємо іншою половиною. Паяємо їх разом. Покриваємо тонким шаром срібла. Вага середнього циклопа 12 грам. У нього дуже добра проходимість. Місця, де я зазвичай втрачав приманки, ця приманка проходить дуже добре. Годиться для лову щуки, судака і сома. Для слідуючої приманки візьмемо шматок від тапка. Намалюємо форму паука. Гравером придаємо потрібну форму. Відріжемо шматок чорного ЕВА-матеріалу. І приклеїмо до основного тіла. Доробляємо гравером. Робимо огрузку. Таким чином жало завжди буде направлено вверх. Клеїмо до основного тіла приманки. Домалюємо полоски і оченята. Дякую за перегляд, бажаю вам творчого натхнення, зустрінемось в наступних відео.